часу на землі прожити два життя. Петро Максимовичу це вдалося. Він прожив одне життя як звичайний громадянин тодішнього Радянського Союзу, який мав фах, працював, жив у достатньо різноманітних місцях Великого Радянського Союзу, мав змогу побачити різноманітні місця і міста, робити якісь свої висновки, міг змогу прикипіти душею до чогось із того виданого, що він власне і зробив. І прикипів душею він до двох речей – до живопису і до рукопису. Він зробив такий вибір у власному житті, змінивши цим повністю, кардинально змінивши своє життя. Він покинув армію, в якій служив офіцером. Він покинув Прибалтику, достатньо успішно, багато і цікаво, і мистецьким життям Прибалтику, і змінив це все наполовину.